Цього року ми вперше представили цифрове льодове шоу. Працювали над цим проектом місяць, задіяли скульпторів з 40 країн, таких як Швейцарія, Канада, Україна, Польща. Ми зробили з майже 3000 шматків льоду, 80 скульптур висотою від 2 до 6 метрів. Льодовий палац цього року сягає 1000 квадратних метрів. Ми виготовили лід тут своїми силами. Це 500 тонн чи 500 тисяч кілограмів замороженої води. Починав я з організації видовищ з піску 21 рік тому. Двічі ми увійшли до книги рекордів Гіннеса. В 2002-му ми почали робити те саме з кригою. Розумієте, чим тепліше ззовні, тим більше в нас відвідувачів всередині. Це все психологія. Коли тепло, люди шукають зиму, сніг і кригу. А ми даємо їм сніг, кригу і видовище. У цьому успіх льодового шоу. Інколи скульптури тануть. На такий випадок в нас є скульптор, який виправляє дефекти. У гоблена нещодавно розтануло вухо. Тепер йому потрібне нове. Щоб створити одну скульптуру, потрібно 10 днів роботи одного скульптора. Цього року ми долучили до створення проєкту 3 скульпторів з України, з Харкова. Вони допомагали нам організувати це льодове шоу. Надихнувшись грецькою міфологією, українці створили ось цю богиню.